За словами Іраїди Єленевської, завідувачки сектору метеопрогнозів Житомирського обласного гідрометцентру, у п'ятницю 11 жовтня – останній теплий день місяця. З 12-го очікується похолодання, з 13 жовтня – можливі перші заморозки на ґрунті. В умовах сучасного клімату осінь настає дуже різко і, як правило, зміною погоди від тепла до похолодання. Зараз та погода, яка панує на Житомирщині, тепла, найближчими днями зміниться різким похолоданням, який принесе активний атмосферний фронт з арктичного басейну. І цей фронт уже майже біля кордонів Житомирської області. 11 жовтня – це буде останній день теплої серії. Ми ще потішимось тепло. Вночі без опадів, температура 10-12, а от день – в другій половині фронт уже зайде на територію Житомирської області, пройде рясний дощ, але Житомир буде останній на цьому шляху, тому температура в Житомирі завтра навіть підвищиться до 20 градусів, нарешті території 12-14. Але вітер повернеться з південного лагідного на північний свіжий і буде такий досить цупкий. 12-го продовжиться похолодання, вночі ще дощитиме, в день опади припиняться, але вже буде досить прохолодно, особливо в порівнянні з попередніми днями, як вночі, так і в день температура буде буквально 10-11 градусів. Пік похолодання прийдеться на неділю, 13 жовтня, опади припиняться, ніч буде дуже холодна, коли вже безпосередньо арктичне повітря зайде на територію Житомирщини, це буде буквально 1-3 градуси тепла, вже можливі перші заморозки на ґрунті від 0 до мінус 2, особливо у понижених ділянках місцевості. В день навіть очікуємо на сонечко, але це буде ситуація, світить та не гріє, бо температура вище 10 градусів не підніметься. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, новини, Житомир.